Шановні друзі, я хочу привітати всіх членів дружньої компанії «Сингента» з нашим ювілеєм. Нам сьогодні 15 років. За 15 років компанія «Сингента» досягла багато значних успіхів. Ми об'єднали два бізнеси, в нас значно виріс наші продажі, в нас збільшилась кількість дистриб'юторів. Я хочу привітати вам, щоб і в послідуючі роки наша компанія мала такі самі здобутки. В нас з кожним роком збільшувалися продажі і з кожним роком нас все більше і більше поважали і любили наші товаровиробники. І для них було за щастя купити продукти компанії «Сингента», тому що продукти компанії «Сингента» – це врожай і надійна якість. А нам з вами хотів би побажати довгих років працювати в цій компанії, рости незалежно від того, які ми займаємо посади, і мати мир і злагоду в своїй сім'ї, в своїй душі, і мати хороші здобутки в житті і на роботі.